Коли я побачив, що випустив Білінг, а якщо ви не знаєте, то Білінг – це один з найвідоміших, це одна з найвідоміших фабрик, яка випускає у Китаї, яка випускає міні-комп'ютери, і це дуже круті міні-комп'ютери. І коли я дізнався, що він випустив таку новинку, я відразу кинувся записувати вам це відео, бо це буде предпродаж на 7 травня, і це неймовірно крутелезний міні-ПК, зараз ми його обговоримо, подивимось промо-відео, ну і все інше на каналі Технозон Україна. Поїхали. Дивіться, ми на AliExpress. Посилання на цей міні-ПК я закинув у опис під відео, а також підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити, по-перше, огляд цього міні-ПК, бо я його замовлю на предпродажу, а по-друге, щоб не пропустити інші наші цікаві огляди, а також розіграш. А який розіграш? Та у посиланні під цим відео є посилання на розіграш для підписників цього каналу. Ну що, почнемо. По-перше, що зробив Білінг? Вони випустили продовження серії GTR. Якщо ви пам'ятаєте, хто підписаний на мій основний канал, то я робив огляд GTR 5 і на AMD, і на Intel Core, і то були крутелезні міні-компи на той час. Але зараз, що вони зробили? 4 нанометрові проци. Ryzen 7 7940HS та Ryzen 9, це GTR 7 Pro, та Ryzen 9 на 7900, Ryzen 7 на 7840HS, а Ryzen 9 на 7940HS і 7840, 7940, можна заплутатись. Але це надкрута, крутелезна штукенція, бо я маю ноутбук, я робив на нього огляд на Ryzen 9 6900HX. Я знаю, про що я кажу. Бо це бомба, пушка, петарда, яка працює як, ну, бистріш за Intel Core i7 11-го покоління, десь на рівні Intel Core i7 12-го покоління. Так це мобільний процесор, працює як десктопний процесор за своєю потужністю. Давайте розберемо, що ж, давайте подивимось спочатку промо-відео. Дивіться, починається наше відео з того, що вони заявляють, що є багато кольорів. Воно, ну, по-перше, воно алюмінієвий у нас корпус. Є в нас сірий, блакитний, який помаранчевий, зелений. Красиво, красиво досить. З відео ми бачимо розміри. Ну, тут у дюймах розміри. Бачимо, що у нас попереду є два USB-порта. Один USB 3.2, інший USB Type-C. І це GTR 7 7840. Бачимо тест стабільності. І через час, через одну годину 20 хвилин, ми бачимо, що він зовсім не гріється і не тротлить. Якщо ми говоримо про Ryzen 9, то він більш потужніший. І ми бачимо, що він має за 1 годину 20 хвилин такі ж самі показники, що він не гріється і не тротлить. Круто, круто. Бачимо систему охолодження. Це те, що вони заявляють. Це тут, знаєте, яка є цікавий момент. Зараз покажуть. Дивіться, є два, я зупиню, є два NVMe SSD 2280, і це буде PCI-Express 4. PCI-Express 4 NVMe на PCI-Express 4 шині. Також тут ми бачимо, що тут DDR5 від Micron. Пам'ять, це 5600 МГц. Давайте далі подивимось. Є понизу ще один охолоджувач. Є в нас дактилоскопічний сканер. Винда 11, є 3.5 вихід. Два LANR J45 по 2,5 гігабіти. Уявіть собі цю пушку! Ви можете тут такий нас підняти. О-хо-хо. Так, давайте далі подивимось. Дивіться, Type-C. Це Type-C звичайний. Type-C звичайний, USB 3.2, 10 гігабіт. Це Type-C теж стандарту третього. І давайте так, зараз ми подивимось, що у нас позаду. А позаду в нас... Давайте, що вони тут, надписи подивимось. Дивіться, USB 4, USB 4, USB 3.2, ще два штучки,
USB 2.0 480 Mbps, два штучки, два LAN RJ45 по 2,5 гігабіти, є HDMI 2.1 та DisplayPort 1.4. Це говорить про те, що він буде підтримувати 4 монітори. 4. Два через HDMI та DisplayPort і два через Thunderbolt, бо це порти, які підтримують підключення Thunderbolt. Уявіть собі. Далі давайте подивимося, що вони заявляють. Magnetic Charging Technology, чи магнетичний зарядник. Дивіться, як воно буде. Такий щовк і все. Щовк. І це ще не все. Це ще не все. Тут цей зарядник 100-ватний, по-перше. По-друге, тут ще й вони його позиціонують як ігровий міні-комп'ютер. Ну, я його розглядаю не як ігровий, а як міні-комп'ютер для відеомонтажу та рендерингу. І давайте трохи спустимось униз і подивимося, що вони заявляють. Так, ну, це в нас GTR-7 звичайний. Вони заявляють Ryzen 7 7840HS до 65 Вт, є оверклокінг, дві охолоджуючі системи. І так, в нас AMD Radeon 780M 12 ядер, 2700 МГц RDNA 3, DDR5 5600 МГц у двоканальному режимі та PCI-Express 4.0. Підтримує 8К 60 Гц відеоенкодінг, тобто він для рендерингу просто ідеальний. Тобто він підтримує енкодінг апаратний 8К 60 Гц AV1, уявіть собі. Так, це не декодинг навіть, це енкодинг. Далі. Wi-Fi 6, USB 4, 4 скрина. Ну, Power Delivery 100 Watt підтримує USB 4. RJ45, два порта, потім кольори. 5.1 ГГц, 8 ядер, 16 потоків. Так, що в нас ще? Тут вони порівнюють з моделлю... з якоюсь, не розумію, з якою. Також, ось, дивіться. Ну, RDNA 3 780M. Зараз дуже трудно мені буде його порівнювати, цей RDNA 3, з чимсь, бо його ще не тестували. Але, що він підтримує? І прискорення є... рейтрейсинг променів світла другої генерації, AMD Infinity Cache другої генерації, і що в нас тут, що Radiance Display Engine. І тут вони показують відмінності 7840HS від 7735HS. І тут ми бачимо, що в нас він працює швидше у турборежимі. В нас базова частота 3.8 проти 3.2, 65 Вт з MSP технологією проти 54 і 3D Mark 11 Performance, ну, 8179 проти 6385. Це що стосовно Ryzen 7. Двоканальна пам'ять, як я і казав, це Micron, підтримка PCI-Express 4-го, бачите, тут 1 терабайт вони пишуть, але буде чи 500, чи 1, я не знаю, що там буде, я ще не замовляв, не отримував. Два в нас охолоджувача, і тут вони наводять деякі цифри. GTA 5 це буде 35-55 FPS, Cyberpunk це буде 40-58 FPS, цікаво, Genshin буде 58, LOL буде 138, також вони знаєте, що тут наводять, що CSGO це буде 120 FPS, PUBG буде 75-95 FPS, Dota буде 105-120, Destiny 2 50-60, тобто на цьому можна буде зіграти. Пограти у доту, катку закатати. Я думаю, що то добре. Будемо тестувати. Але цікаво, що ж там з Ryzen 9. Ну, тут вони показують, ми вже це дивились, що вони тут показують. Цікаво. Так, а тепер BDD. Bilink GTR 7 Pro. І тут давайте подивимо, що в нас є. Також 780-й Radeon, мобільна версія RDNA 3 відеокарти, така ж пам'ять. Усе те саме, але я
Тут давайте подивимося, що у нас 5,2 ГГц, 8 ядер, 16 потоків, і він на 29% мощніше, ніж потужніше, ніж AMD Ryzen 9 6900HX, який в мене є. На 29%! Твою ж наліво, а я тільки придбав цей ноутбук. Ну ладно, то таке діло. Я думаю, що все буде... Ех. Так, давайте подивимось на FPS. Так, ось дивіться, що вони порівнюють з Ryzen 7 7930HS 35, який там вони 7840. Так. І вони кажуть, що у Adobe Premiere це буде плюс 9%, у мобільному рендерінгі буде 9%, у іграх 8 і графіка 10%. Ну, тобто відеокарта така ж сама. Є тести. А ну давайте подивимось. Тести. Чи є? Усе те саме. Тести у іграх. Ага, Destiny 55-70, PUBG 77-98, LoL 154-180, CSGO 115-135 і Dota 110-125. Ну, близько там 3-5% воно буде в нас приростати. А ось у відеомонтажу плюс 25% від мого. І 24% від мого. Ну, в мене відеокарта трохи інша. В мене відеокарта RTX, тому я думаю, що тут, якщо розраховувати тільки на процесор, то да, то так, то тут буде приріст такий дуже-дуже цікавий. Але давайте так, що ж цей процесор з себе уявляє, чому він такий потужний і з чим його можна порівнювати? Я б його порівнював би, бо я зараз порівнюю 6900HS, навіть не HX, бо є повне тестування. Нових процесорів ще нема, і HS це була архітектура Rembrandt Zen 3+, а тут вже в нас Zen 4. І вийшло воно у 2023 році. І давайте так, це буде порівняно з Core i7-11700K. Чому я його порівнюю? Бо я використовував цей процесор на своєму стаціонарному ПК. Приблизно те саме, 8 ядер, 16 потоків. Але у нього навіть трохи швидше базова частота. І це стосовно 6900. Якщо ми тут оберемо 7900, то буде трохи інші результати, але його ще нема у порівнянні нормального. Нормального порівняння нема. І тут він трохи такий собі, знаєте, більш потужний на 2,5% Core i7. Лише на 2,5%. Якщо порівнювати з іншими процесорами, то це десь на рівні, давайте так, там, Ryzen 7 5700G, ну, чи на рівні Core i7 12650H, чи Core i9 11-го покоління 11980HK. Непоганий процесор, але якщо ми порівняємо 6900 і 7940, то ми побачимо, що тут ще більша частота і базова, а базова так зовсім більша. Там 3,3 ГГц, а тут 4. І там турбована частота 4,9, а тут 5,2. І там 6 нанометрів було, а тут 4. Так тут ще й кеш другого рівня трохи більший. У два рази. Трохи більше. І DDR5 пам'ять швидша проти DDR5 4800, тут DDR5 5600. Так що є з чим порівняти, а відеокарту зараз навіть, ну, Ryzen 7 теж десь на рівні, на такому ж рівні, де він там, Ryzen 7? Ryzen 7 десь приблизно на такому рівні, як Ryzen 9 6900HS. Відеокарту поки що порівнювати ні з чим, бо її не тестували у іграх. Вони розраховують синтетично, і поки що ці показники трохи такі неправдиві. Але я вважаю, що це буде рівень десь 1650-1660 супер, десь у цьому діапазоні. Ну що, я
пішов його замовляти, відгружають його з 7 травня, ні, з 7 травня предзамовлення, а 31 травня його відгружають. Тож, будемо чекати на огляд, тому підписуйтесь. Ну, а з вами був Бабл на каналі TechSnzone Україна. На все добре.